В Росії народжуватимуть за наказом. Путін розпланував життя росіян на роки уперед. пропагандисти продовжують обробляти мозок росіян. Друзі, ви на фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. Що це таке? Це огляд російської пропаганди. Полетіли. Отже, пропагандисти перейшли усі кордони і вже напряму пояснюють росіянам, що вони безмозглі істоти. Останнім часом з екранів телевізорів їм пояснюють все, як родину любіть. Як хотіти воювати, як обирати президента, а точніше, як любити Путіна, розповідають в наказовому буквально тоні, як себе поводити з сусідом, який повернувся за кордону. А тепер Путін зі своїми прихвістнями вирішив, що ще не до кінця заліз у приватне життя громадян і зробив останній вирішальний, так би мовити, крок. Тепер пропагандисти учать своїх соотечественників, як і скільки їм народжувати дітей, і починають вони доволі агресивно, я б сказав. Скільки дітей должно бить в нормальній русской сім'ї, объясняем на пальцях. Так називається, шановні мої, стаття Посібник. І вже тут багато цікавого. По-перше, починають пояснювати вже як для людей несповна розуму. Просто повірте, росіяни ж самі не можуть вирішити, скільки їм народжувати. Тому так і бить, як для тупих, пропагандисти готові сні зайти і пояснити на пальцях, як це робити. По-друге, словосполучення в нормальній русской сім'ї. Теж дуже важливе відтак. Росія повернулася до Савка, де є нормальна ячейка общества і з відхиленнями від норми. Враховуючи демографічну ситуацію в Росії, пропагандисти всі сім'ї в Росії назвали ненормальними. Далі все йде по списку: від нуля дітей до п'яти в статті пояснюють переваги і недоліки кількості дітей у сім'ях. Цитую: ноль два чоловіка по ітогу Союза. никакого наследствия после себя не оставили, повторив печальную судьбу. Далее будет складное слово. Трицерапторсов. Не, извините. Трицератопсов. Напевно так. Не пойдет. А не пойдет для кого? Для Путина? Для кількості мобилизованных? Для військових Российской Федерации, которая должна складывать не с миллиона, а с пяти миллионов? Я не понимаю. Росіяни опустилися вже до того рівня, що їм указують, скільки Путіна влаштовує, щоб вони народжували, розумієте, а скільки йому не підходить. Але окей, давайте продовжимо. Один ріб. Ну а якщо що-то, не дай Бог, случиться, практично сразу можна починати думати о будущем братіки і сістрічки для малыша. Капець, слухайте, я не можу. Мене просто від цього нудить. Мене тягне на блювотиння. Вони просто реально в лоб їм тикають їх нові реалії життя, а ті продовжують мовчати. Скоро в Росії зроблять інкубатор, і тут не йдеться про здоров'я батьків, про їх вік, про можливості сім'ї в кінці кінців, про бажання там я не знаю мати дітей. На це все вони чхати хотіли. Не хочеш дітей? Народжуй і віддавай державі. А вони вже там знайдуть застосування цим дітям. Інкубаторська вакканалія продовжується. Дві дитини, як ви здогадалися, їм теж не підходить. За третю дитину аргументи взагалі топові. Давайте процитуємо. Три ребенка і сім'ю укріпили, і народ підтримали. Це ще не все. Перший же ребінк якраз успіє підрости, щоб ухажувати за младшеньким. Розумієте, так? Друзі, це моє улюблене. Якісь там дяді і тьоті вирішили все за дитину. Підросла, значить, все окей, вже може, може бути нянькою. Так а що? Все життя так якось жили раніше, і нічого, все окей. Да, нічого, нічого хорошого. Але кого цікавить, що там за дитинство у тих дітей: зет садочок зет школа, фронт, на Брухт і наступний. У держави не стоїть задача зробити когось щасливими. Як там казав Путін на своєму історичному стендап-шоу А Давайте нагадаємо: подавляюще большинство граждан у нас все-таки живуть від зарплати до зарплати. Но и богатых очень много. Они сейчас чем занимаются? Они вынимают своих отпрысков из зоны комфорта, создают им искусственные сложности. Потому что нужно, чтобы человек сам карабкался куда-то. Если ему все сверху сыпется как манна, он ничем не дорожит. И как производная ни к чему не стремится. Вот в чем беда, кинец тетаты. А что мы тут можем прочитать по Миш в друзья? Правильно, Нормального життя не чекайте, росіяни, воно піде вам не на користь. Чим більше лайна навкруги, тим краще вами маніпулювати. Ой, сорі, тим більше вас піде на фронт. Ну чи як там він сказав? Ну, суть і без того зрозуміла. Ви ми всі розуміємо, так? Але ми ще не закінчили про дітей, друзі. Давайте от дивіться, ми зупинилися на трьох. Але ж Путін, що він хоче? Він хоче мінімум п'ять. Чотири дитини пишуть пропагандисти, Це ви вважаєте, відправили свій геном в стратосферу. А пять детей, пять. Путинистов уже не знали, как расхвалить. Давайте процитуем, чтобы вы тоже зрозуміли, про що я. Ваш род прославит себя в веках, а вас точно не ждет одинокая старость. Ну тут история про склянку воды в старости, куда я кто ж вам її принесе, ну и так далее. Ну короче, сперва будет, цем мы продолжим, а сперва будет тяжеловато за всеми уследить и всех обеспечить, зато усилия со временем окупятся старицей. Ну, і так далі, там вся ця маячня йде в асоціативному чи асоціативному рядку. Звісно, ніхто не говорить про вигорання, про реальні проблеми і про те, що, поклавши життя на вівтар дітям, ти можеш нічого не отримати в кінці, бо діти народжуються і живуть своє життя. І часто просто залишають батьків. Але пропагандисти малюють таку, знаєте, звабливу картинку. От мовляв, народи дітей, забезпеч собі майбутнє, бо Путін його забезпечувати тобі просто не збирається. І все. Ну, останнє вони насправді. Не говорили ротом, але тут що є, то є. При цьому всьому я хочу зазначити, що я не проти багатодітних сімей. І це реально прекрасно, коли там, молода сім'я наважується на такий крок. Прекрасно, коли діти доглядають за своїми батьками, там, не залишають їх. Але так само прекрасні і ті сім'ї, які не можуть мати дітей чи не хочуть, які свідомо народжують одну дитину там, або двох, я не знаю, і не під примусом державної політики, якщо це взагалі можна назвати політикою. І в тому числі рятування демографічних показників. Це зовсім дві різні історії. Але не для Росії. А якщо не захочуть народжувати добровільно, будуть народжувати як? Правильно, по приказу. Про це під час ефіру Соловйова заявив депутат Держдуми Гурульов. Є там такий. І це не якийсь там, друзі, пройди світ. Це не хтось там безхатько з вулиці, розумієте? Це представник влади правлячої партії. Послухайте. Президент що сказав? традиционные ценности. Родина, семья, многодетные семьи. Задачу как будешь выполнять? Вот без смеха. Ты что думаешь, сейчас его закончится, у тебя будет жизнь лучше? У тебя отпуска есть? Есть. Ты указ президента выполняешь? Выполняешь. Все, отправил задачу выполнить, через 9 месяцев доложили по результату. То есть командующий, да вы что? Говорит, ну это же реально. В принципе, да. Скажи, пожалуйста, какие еще потребные доказы Що для депутатів і чиновників у цій країні народ це просто скот. Та не сподівайтеся, як каже Гурольов, що після СВО життя буде кращим. В картині неминучого майбутнього хаосу, звичайно, дуже не вистачає натовпу вагітних офіцерських вдів і тіток з оручими погодками. Це буде просто фієрія. фантастика. Стане чудовим доповненням до суцільної картини жаху. До речі, як виявляється, нічого нового під сонцем. У 39-х роках Третій Рейх. Я сам здивувався, коли дізнався про це, друзі. Так от, в 39-х третій Рейх оголосив цікавий лозунг, і звучить він так: подаруй дитину фюреру. Жінки, що довірилися Гітлеру і держгарантіям, звичайно, тут в лапках мільярд разів радісно завагітніли. При пологах їх театрально запитували: Німецька мати, чи ти зобов'язуєшся виховувати свою дитину в дусі націонал-соціалістичного світогляду? Ну і так там далі по тексту. Ось мені це дуже сильно щось нагадує. И, как всегда, прекрасно высловился на эту тему оппозиционный российский журналист Невзоров. Кажется, он таке, поспешно сляпанные дети путинизма, разумеется, будут никому не нужны и станут личной проблемой вдовиц. Режим не слишком надежный заказчик. Довольно скоро от него не останется и мокрого места. Все его гарантии схлопнутся вместе с ним. Кинец. Прекрасные цитаты. Ви знаєте, і це я би додав у кращому випадку насправді. В найгіршому вони стануть черговим розходником диктаторського режиму. На Росії навіть кури не несуться, якщо що. просто щоб ви розуміли. Яйця он вже з інших країн везуть, а вони жінок там хочуть примусити народжувати. Глава мінцільгоспу, Патрушев, це Патросов Патрушев молодший. Нарешті заспокоїв росіян, що тижні за два-три в Росії таки з'являться, які не які яйця. Послухайте, будь ласка, ми вже давно. Поняли, что у нас не очень спокойная ситуация. Мы ожидаем, что в ближайшее время уже на этой неделе должны приехать к до нам яйца из Азербайджана. А буквально там я думаю, что недели через 2-3 уже пойдут яйца из Турции и на усіх цих руїнах адекватности и здорового глузду. Пляшут пропагандисты в эфире федеральных каналов и рассказывают, как росіяни э, Россия и Россия в целом на фронте просто-таки очищают Россию от западного бесовства, як они говорят. Мы видим, что главным, конечно, это образ огромного российского молота, который через искры, через пламя СВО фактически выковывает очищенную от западного бесовства... Нізавісимою сильну і фактически новою Росію. Красиво. при всьому цьому під боком у ковалі нової традиційної Росії зріє новий бунт. Поки пропагандисти намагаються перепрограмувати жінок на народження п'яти дітей. Ці жінки проклинають їх вже зараз, ще не починаючи виконувати геніальний план. Дружини мобілізованих запропонували Путіну йти на фронт і померти там самому, якщо він так сильно цього хоче. Давайте процитуємо. До чего вы людей довели? У нас, россиян, не остается надежды под вашим руководством. Заканчивайте СВО, садитесь за стол переговоров. Какие к чертовой матери денацификация и демилитаризация? Вы сами-то понимаете, о чем говорите? Каждый раз, когда вы произносите эти слова, люди гибнут. Дайте нам жить спокойно или идите на фронт сами и умрите там. Кинец. Чудовый, прекрасный, непровешенный, божественный, я бы сказал бы, с точки зрения майстерности, выкладания литр. Рычный. Цитати. І історично, і в тому числі, тому що таке прямолінійне звернення жінки опублікували уперше в телеграм-каналі. Путь до мови називається. До речі, за такі випади у сторону Путіна і не тільки мобілізованих, чиї дружини домагаються їхнього повернення, допитує ФСБ, просто щоб ви розуміли. За словами активісток, силовики почали систематично приходити до їхніх чоловіків, забирають у них телефони і питають дуже активно про дружину. Давайте процитуємо. Следом поступают угрозы по типу «Запиши видео, что тут вас все устраивает, или же мы тебя отправим в штурм без обратного билета». Либо же требуют передать жене, чтобы она заткнулась. Про это пишут сами активисты. Женки назвали такую поведенку российской влады тиском и пригрозили международными розголосами с этого привода, если влада не выйдет с ним на прямой диалог. Процитуем. Вся гнилая правда скроется и выйдет наружу. Ваша ілюзія стабільності рухне в один момент. Не заігруваєте з нами. Кінець цитати. От вам і п'ять дітей, от вам і традиційні цінності, і поддержка Путіна, і все, що ви хотите. Хоча, знаєте, я не здивуюся, якщо при усьому цьому ці жінки підуть і проголосують за Путіна, щоб він їх почув. У них же така система координат. Напевно. Друзі, на сьогодні у нас все. Ми продовжимо щодня грамати Росію на інформаційному фронті. Ви нас можете підтримати лайком. Підпискою, що дуже важливо, і звичайно, коментарями. Будьте активними у чаті. Дякую, що додивилися, і до наступної зустрічі.